Вітаю, колеги арководи і тих, хто цікавиться зброєю. Я недавно робив випуск про деякі заміни на нижньому ресівері, на ловері. І я казав, що покажу в якомусь з наступних відео про апори, тобто верхній ресівер, так званий апор – це в зборі, наприклад, а верхній ресівер – це ось ця одна частина. Апор зазвичай йде там стівкою, наприклад, з хангордом і так далі. Таким чином. То я казав, що зроблю якесь відео, де буду показувати, як міняти ствол. Але я вирішив трошки деякі моменти показати зараз по заміні саме газблоку. Чому так? От це я просто граюсь, поки розказую, щоб не так просто говорити. Як бачите, у мене три лежить апора. Ну, фактично в зборі тут в кожному є болт керрієр, так звана болт керрієр груп BCG. Ну, в цьому ще немає. От, я над цим працюю. Тут тільки ствол, до речі. Чому я так показую? Тому що тут у мене лежить ще здоровенний апор. Зараз я його покажу. Він просто важкий, з прицілом, з усім там. Я його ще не розбирав. Це сьогодні у мене виникла просто ідея. Все-таки, мабуть, замінити газблок регульований. В даному випадку я придбав окремо ствол. Це 300-й Blackout ствол, 10,5 дюймів, і тут газова система пістол. Регульований газблок, але регулятор у нього стоїть ось тут спереду. Стоїть спереду, і для його регулювання треба ключик. Зараз я покажу. Тут спеціальний в комплекті йде ключик. Це, до речі, газова трубка, я її буду зараз показувати, як ставити. І ключиком цим, наприклад, от я чому цівку ставив зверху, показати, що, наприклад, довга цівка, і під неї повинен заходити глушник у мене. Заходити глушник приблизно на 10 см від зрізу ствола. Ось сюди. Але тоді в мене не буде можливості, навіть учитуючи, що в мене буде швидкоз'ємна. Ну, як ви бачите, тут просто важіль один Strike Industries цівки, грідлок. Це лайт-версія, це звичайна версія, вона трошки важча. Навіть якщо цівку зняти, я не зможу з цим ключиком підлізти сюди, щоб регулювати цей газблок. Тому що якщо ось по цій позначці буде напівінтегрований глушник. Про глушники я ще окремо поговорю, тому що поняття там інтегрований, напівінтегрований, ну, спеціалісти в цьому питанні, вони просто сміються з звичайних стрілків, людей. От, і з мене трошки сміялися, я просто пояснюю, що напівінтегрований, я маю на увазі, що він з набіганням на ствол. Тому що інтегрований глушник, він фактично навіть не знімається. Тобто він постійно стоїть на стволі, і в самому стволі є отвори, через які скидаються гази в розширювальну камеру глушника. В даному ж випадку для цивільних доступні звичайні стволи. Коротше, якщо вам цікаво, ви напишіть в коментарі, чи цікаво вам теоретичні там і мої роздуми про глушники, вірніше, саунд-модератори і супресори, так звані, тобто подавлячі давилки звуку пострілу. І я трошки про це розповім. Плюс до мене приїхало кілька зразків. До речі, невеличкий спойлер. Це Hunter Pro QL, це швидкоз'ємний глушник. Ось я, до речі, поставив сюди на цю гвинтівку полум'ягасник з можливістю встановлення цього глушника, як бачите. Отак воно виглядає, швидкоз'ємний. От на спеціальній там трещотці, але це буде ще окремо огляд на цю штуку, тому
Просто пишіть коментарі, чи цікаво вам про саунд-модератори послухати, тому що ПБС – це ще одна модель, яка якби фактично недоступна для цивільних стрілків, тому що там і патрон повинен бути спеціальний, і таке інше. До речі, я чому і задумав складати от саме комплекс 300 Blackout, тому що в основному на ньому глушник планується буде стояти постійно, він з набіганням на ствол, тобто велика розширювальна камера, що повинно більше газів зупиняти, залишати всередині, і не дуже довгий спереду, там максимум 140-150 мм, і ховатись частково цей саунд-модератор повинен під хангорд, під цівку. Але якщо він буде так стояти ось підсюди, то я не зможу просто регулювати його. Це по-перше. Багато є типів регульованих газблоків. От в даному випадку це звичайний китайський газблок. Я не пам'ятаю, скільки він там, чи 20, чи 25 баксів коштував, можливо, навіть дешевше. І в нього регулятор спереду підземний. Гвинт у нього, а з боку регулювання йде. І в багатьох навіть брендів, які займаються випуском тюнінгованих, я в даному випадку маю на увазі нестандартних. Тобто от, це Strike Industries, це я вважаю тюнінгом, а не такою нагальною необхідністю. Нагальною. Тому регулятор, тут два гвинтика, тут теж є нюанси, але цівка, якщо буде, наприклад, тут 10,5 дюймів ствол, то тут ключиком легко підлізти спереду, плюс цівки мають великі зараз такі отвори різні під встановлення навісного різного, то залізти сюди не важко. А ось тут буде нюанс, тому що тут регулювання тільки спереду, воно підпружинено, тобто один ключик, але регулювати його не дуже зручно. Ну, можна виставити, звичайно, зняти цівку, зняти глушник, зробити кілька кліків, знову накрутити глушник, накрутити цівку, відстріляти під певний патрон. Про це я теж ще планую, мабуть, не одне навіть відео про підбірку патронів на кожну із своїх гвинтівок, карабінів, дивлячись, який у вас буде стояти буфер. Бафер, маю на увазі, бафер прикладу. Це що виштовхує затворна рама. Коротше кажучи, нюансів купа. От в залежності від довжини газової системи, до речі, в залежності від того, який твіст у вас на стволі. Тобто треба підбирати патрон, треба підбирати кулю. Знову ж таки, дивитися по вазі кулі, на якій дистанції, з яким прицілом ви будете працювати. Там, наприклад, звичайно, у вас буде механіка, буде у вас коліматор, буде у вас призма, наприклад, якась там 1х, чи трьохкратна, чотирьохкратна, чи загонник у вас буде від 1 там, до 6, 8, 10, чи більший приціл якийсь. От я планую, зараз я покажу цей апер, я планую мінімум на 300 і далі з нього стріляти, але він теж 2-2-3. Звичайно, 300 блокаут, у нього оптимальна дистанція – це 100 метрів десь. Ну, тому що це повинна бути повністю тиха гвинтівка практично постійно. А ці всі, що ми граємося, от зйомні саунд-модератори і так далі, ну, це таке. Просто коли сам можна одягти наушники, постріляти без саунд-модератора, коли багато людей, наприклад, на стрільбищі, особливо в тирі, в приміщенні, то краще саунд-модератор, щоб стояв у вас на карабіні. Коротше кажучи, я хочу показати вам деякі моменти. Ось тут, наприклад, пістонна система, і тут з коротким ходом газовий блок. Це Adam Arms повністю був апер, я брав в зборі. Звичайно, я його трошки переробив, поставив іншу цівку. Ось короткий ход. Короткий хід тут пістона, тобто поршня. Оце, по суті, поршень являється, хоча він і зверху набігає на цю систему. От, рідний я колись вам показував. Ось він, рідний, так виглядає. Таким чином, всередині отвір, тут є отвір газпорт, так званий, який є в стволі,
Відповідно, і в залежності від кута повороту, воно більше чи менше газу впорскує на роботу системи. Хоча це залежить ще і якої ваги буде бафер у вас, яка у вас буде пружина стояти і так далі. Про це, мабуть, окремо, але ви можете писати свої запитання в коментарях по результату цих запитань, коментарів. Я, можливо, буду робити ще якісь окремі відео. Отже, є у нас система газ-пістон, є система DI. На 300-му теж буде система DI, але відрізняються самі газові блоки. Ну і те, що я обіцяв вам зараз показати, чекайте, трошки треба прибрати, бо, мабуть, не поміститься він у мене в екрані. Ось мій апер такий здоровенний. 18 дюймів ствол Daniel Defense. Зараз я спробую трошки все це розібрати. Так, стоїть у мене тут від Angry Fish Tactical саунд-модератор, але так я до сих пір по ньому огляда не знімав, ну тому що мені його не давали на огляд, а я його купив сам і фактично дуже, дуже мало з нього стріляв. Тому є нюанси. Так, знімається цівка, тут цівка, до речі, 17 дюймів, ствол 18, цівка 17. І щоб його все зняти, отаким от чином все це відбувається. Роздягається моя арочка. Як бачите, все воно модульне, щоб швидко можна було зняти, одягти. Так, приціл. Приціл, в принципі, можна не знімати. Я просто покажу вам, в чому різниця і в чому прикол цих газблоків. Як бачите, тут у мене встановлено газблок компанії теж Strike Industries. У мене фактично весь обвіз Strike Industries. Так, де я діл? І все це DI-системи. Тут, до речі, 18 ствол і довжина газової системи райфл, як у М16, тільки у М16 ще на 2 дюйма довший ствол. Тож я вирішив збудувати таку систему для того, щоб м'якіше працювала гвинтівка. Тут і буфер важчий стояв, Silence. Про нього окремо я коли буду показувати, як міняти приклади газові труби, я там газові буферні труби прикладу, то я покажу. Отже, що мене тут не влаштовує, і я вирішив все-таки зняти оцей, хоча в мене тут Aero Precision газовий блок і нітрована газовідводна трубка, теж Adam Arms, але доведеться їх розлучити. Саме по тій причині я вам сказав, що тут глушник чи саунд-модератор у мене нормально не дозволить регулювати цей газблок, швидко регулювати. Тому що я і сюди планую поставити швидкоз'ємну цівку Hanhoard. Тому я, мабуть, візьму ось цей газблок Strike Industries і переставлю сюди. Тому що тут регулювання ось таким от чином, просто обертанням спеціального колещатка. І воно, якщо почуєте, трошки проклацує. Там є фіксатор положень. Як бачите, трохи він підтертий. В чому проблема була? Нагадую, це ствол від компанії Daniel Defense. Крута-крута компанія. Я міг взяти дешевший ствол. Теж, здається, був 18 дюймів. Diamondback. Ствол з нержавійки був. Класний ствол з канелюрами. Тобто він полегшений. Він і дешевший в два рази був. От, і причому він, здається, був навіть з патронником Wild. Тут патронник звичайний 223 556. Правда, твіст у нього 1,7. Але у того ствола була довжина газової системи Middle, що мене не дуже влаштувало. Ну і знову ж під важку кулю 1,7. Цей твіст більш якби повинен бути точним і так далі. Хоча Wild вважається самими точними патронниками
для спортивних гвинтівок і таке інше. Ну, вже що взяв, ти взяв, хай буде. Так проблема в чому? Strike Industries газблок і ствол Daniel Defense. Дуже дорога компанія. Я його коли поставив цей газблок, то у мене не оберталося це коліщатка. Тобто мені довелось тут, як то кажуть, займатися на пілінгом, підпилювати саме коліщатку, щоб нормально поставити його на ствол. Тому що коли затискались гвинти, до речі, один я зірвав і не можу знайти, тут різьба специфічна, перетягнув сильно. У мене нема динамометричної викрутки, я просто шестигранником тягнув, і він лопнув пополам. Коротше, після того, як затискався газблок, він ставав на своє місце по стволу і перетискав десь обертання просто цього коліщатка. На цьому все закінчувалось. Тому така проблема. Зараз я спробую переставити цей газблок на ствол 300 Blackout, а цей, відповідно, буду ставити сюди на ствол Daniel Defense. Тому що, як ви побачили, у мене сам модератор стоїть на полум'ягаснику, або можливо буде накручуватись сюди, прямо на різьбу. Я ще планую визначитись, який глушник мені підійде, тому що система дуже важка і ще тягати 500-600 грам на кінці ствола не дуже прикольно. Тим паче, що ствол довгий, вивішений, а барелнат, гайка ствола, тут алюмінієва, до речі, тому можуть бути нюанси. Ну і довга цівка. Про це окремо. Коротше кажучи, зараз я буду вам показувати, як я буду все це знімати. Знімати газову трубку і потім як це все встановлювати назад. Наговорив я багато, тож потихеньку буду далі коментувати. Тепер головне сюди мені підібрати шестигранник, який мені підійде, щоб можна було викрутити ці гвинти, до речі. І ця задача не дуже така проста, тому що, якщо я пам'ятаєте, я казав, що американські ці розміри гвинтів і так далі, вони з нашими не співпадають. Тому всі набори ключиків, там, шестигранників, торксів і так далі, вони фактично не підходять до наших систем. Так, а тут у мене затиснуто полум'ягасник чи ні? Оце я забувся. Зразу його зняти трошки. Ну, зараз я спробую. І підемо далі. Не тікайте. Ключик тут на 19, здається. І, можливо, я таки його затягнув тут сильно. І щоб його зняти, доведеться, мабуть, поставити ловер і його викрутити. Так, не дуже легко це робити, але я роблю яким чином. Я ставлю ловер, між ногами затискаю оцю всю площину і строгаю з місця сам дульний пристрій. Який би він там не був, ДГК або полум'ягасник. І таке інше. Отже, струнув я з місця тут дульний пристрій. Будемо його ставити десь в інше місце. Це тут мені сподобалось, що з якогось магнієвого сплава, наче зроблений ДГК, тому полум'ягасник, вірніше, а не ДГК. У Angry Fish, тому я його поки що поставив. А так, загалом, я планую шукати якусь легку штуку. Отже,
Один я зняв і покажу, як тут випресувати саму газову трубку. Ось таким чином працює тут це коліщатка. Бачите, тут є такі фасочки, і вони просто впираються, як то кажуть, у підпружинений шток. І таким чином воно все працює. Десь тут воно перетискалось зверху. Бачите, тут наче є така смужка. Можливо, мені якийсь бракований газблок попався, що трошки він такий не зовсім правильний. Тому що ось ці, а тут повинна бути одна площина. Отвори великі, через ці отвори багато газів проривається. Вони як знизу будуть прориватися ось тут. І все це буде в цій копоті, в газах і таке інше. І воно все не дуже гарно впливає на подальшу експлуатацію. Особливо, якщо ви часто, не часто будете регулювати його, то у вас все закоксується цими залишками порохових газів. Ось тут навіть навколо отворів вже видно їх, вони на вході в сам газблок. О, тут накопичуються, ось видно, порохові гази. І таким чином воно взагалі перекриє доступ. З одного боку воно гарно, що гази не прориваються, з іншого ви спробуєте регулювати, а воно у вас регулюватись не буде. Так, Diamondback я відкладаю, тут звичайний газовий блок, як то кажуть, регульований. А ось цей ми будемо знімати і зараз трошки крутити і подивимося, чи буде він працювати. Ну, по-перше, тут, що тут за гвинтики стоять. Що мені подобається у таких брендів, то все продумано дуже гарно в плані фіксації кріпежів. Хоча все одно через ці отвори краще зробити таким чином, коли газблок ставиться, закернитись і зробити невеличкі фасочки. Ось видно, сліди тут уже лишились, куди трошки вкручувався сам гужон. Якщо звернете увагу, я колись показував, на його кінці є такі рисочки. Цей гужон, він таке відчуття, наче як бур невеличкий, тобто він трохи повинен сам в'їдатись в тіло ствола і таким чином фіксувати газблок. От. Ну, DI-газблоки більш-менш вони стійкі. От я колись розказував про пістонні газблоки. Вони можуть з свого місця з'їжджати, якщо в них погано закріплено, особливо коли така система просто на підживних гвинтах, а не на шпильках, на пінах. Так. Ну що ж, ми будемо ставити. Для початку давайте все-таки я спробую вам показати, як газову трубку зняти. Тобто, якщо звернете увагу, то тут у нас, як завжди все падає, пін, ролер-пін так званий. Ну, не ролер, а рол-пін. Тобто він круглий, розрізна сталева шпилечка. І таким чином воно там стоїть. Так, як би його ще так покласти, щоб воно і вам видно було, і мені видно. Я буду вибивати просто в один з боків, справа наліво. Просто ставимо панч-тул і таким чином ось просто вибиваємо його в інший бік. Можна навіть на вісу спробувати. Я пальцем просто притримую, я відчуваю, що пін виходить. А далі я там навіть рукою можна видавити, так воно ще не відчепилось. Ні, ще не відчепилось. Потихеньку вибиваємо далі. До кінця краще не вибивати, тому що ми будемо трубку ставити знову, і щоб потім не вставляти, то просто отаким от чином. Бачите,
трубочка закоптилась і навколо отвора коптиться, і тут, де на виході із самого газблоку. Я пін не можна не витягувати, я вам просто на іншому покажу, як ставиться. Перед тим, як встановлювати, можливо, воно не буде теж тут працювати, то краще спробувати цей газблок сюди поставити і закріпити. До речі, тут стандартне, як то кажуть, посадкове місце називається 0,750 дюйма. Іде посадкове місце. Тому зараз я спробую просто прижати все це назад. Так, давайте дивитися, у мене тут олівця зараз з собою нема. Десь отут я ставив поміточку, де центральний отвір. Це треба точно знати, і бажано взагалі такі речі виставляти, наприклад, бароскоп називається, здається. От, я приблизно просто прикручу, щоб побачити, чи буде воно працювати. Бо я сильно тут притис його, трошки треба буде відпустити, щоб не перетиснути сам регулятор, щоб він продовжував працювати. Тому що якщо сильно притиснути, просто він не буде, його вся площина газблока притисне до виступу на стволі, і він перестане просто працювати. Отже, в принципі, бігає. Ніде не затираю. Ну, можливо, це тому, що я вже все одно його якби трошки напілінгом підправив, тому він буде працювати нормально. А так, я сюди зараз буду, значить, ставити газову трубку, пістолетну коротку. І буде цей газблок жити у мене тут. Виходить. Тому що тепер спереду ніякого регулятора не буде. Глушник зможе доходити ось до цієї відмітки, навіть фактично до самого торця газового блоку. Таким чином, ось сюди, наприклад. Ну, він буде, звичайно, не швидко з'єднано. Це настільки буде забігати глушник всередину. Єдиний мінус, все-таки, зразу так спойлерну цих глушників, вони трошки-трошки не залазять мені під цівку ту, що мені треба. Тобто мені доведеться або замовляти якийсь кастомний глушник, але, наскільки я знаю, у компанії From Steel, чий це глушник, у них напівінтегралів немає. Ну, про це треба ще спілкуватись. Добре, значить, я зараз цей знімаю газблок, показую вам, як сюди ставити газову трубочку, і будемо ставити сюди цей регульований газблок. Отже, але щоб поставити ось цю газову трубку в Aeropreciision, так, тут треба буде, до речі, ось дивитися, де отвір повинен бути в бік отвору, тобто вниз. Тут зараз я вам вверх показую, а повинно бути таким чином. Тобто отвору зверху не повинно бути. Він повинен бути вниз, вверх самого газблоку. І збоку є отвір. Тут, до речі, воно все закрито. Отвір тільки в цей бік працює. Сюди нема нічого в трубці. Все там законопачено. І дивимося через оцей боковий отвір, коли проходить у нас передня частина трубки, і отвори співпадають, і можна тоді вставляти пін, який буде тримати саму газову трубку в газблоці. Ще зверніть увагу, у трубки є невеличкий вигін. Він повинен бути вверх і назад. Це для того, щоб вийти на рівень ловера, на рівень входу в газовий ключ на болткеррері. Так, давайте я спочатку... Де трубочка? Трубочка ось тут. Коротше кажучи,
з нітридним покриттям трубка, вона якась, ну, ясно, що вона легенька, тому що вона пістол довжини, але таке покриття чудове. Так, це ми сюди позиціонуємо. Дивіться, отвір повинен стати навпроти цього отвора. А далі воно, до речі, не піде. Тут головне його правильно спозиціонувати. І все стає на місце. Ось отвори. Так. І тепер можна потихеньку або взяти такі отконоси. На цей раз я взяв. І просто потихеньку придавлюючи так. Головне, щоб не випала трубка. Трошки ми заганяємо, але тут можна пошкрябати. Тому краще або щось наклеїти, або все-таки брати невеличкий хамер, молоточок і таким чином краще через панчтул якийсь. Таким чином заганяємо. Так, хто зглазив? Заганяємо на місце трубку. Все, вона тут повинна вже заходити, тому ми якийсь інструмент. Ось упор ми довели до певного місця і трошки треба його заглибити. Треба заглибити, щоб не виглядувало. Не шкрябались там і таке інше. Тому беремо виколотку від калаша обов'язково. Тут ще головне якось його закріпити. Чомусь. Ставимо і трошки всередину заганяємо. Так, тут зайшло всередину і тут півміліметрика. Ще можна на півміліметрика його заглибити. Все, чудово. З цього боку не вийшло, як бачите, і з цього боку сховалось. Все, трубка, до речі, стоїть мертво. Отвори не перекриваються, що доволі класно. Ну і тут, якщо ви звернете увагу, отвори від самого великого і до маленького. Яким чином працює? Ось самий великий відкритий повністю буде, потім поступово це провертається. І останнє положення – це повністю закритий газблок. Тобто карабін, гвинтівка у вас працює в режимі болтовки. Після кожного пострілу треба викидати стріляну гільзу, зганяти новий патрон. Це я відміточки білим ставив, щоб мені легше було, наприклад, через отвори в цівці. Через оці заглядати і дивитися, краще позиціонувати. Ну, звичайно, тут є ці ось положення є, коли воно на фіксатор стає, але все-таки краще, коли ви ще й візуально трошки бачите, що куди стає. Тому ми тут заганяємо на місце. Ага, тут гайка не до кінця докручена, я рукою її просто не дотягну стільки, щоб вона стала навпроти отвору. Тому треба, щоб оці виямки в самій барелнат були трошки на своєму місці. Отже, де в нас тут центр. Зараз я спробую просто трохи притиснути. Не сильно. І фіксуємо сам газблок. Трохи затискаю і буде він жити у мене тут. Ага, тут що, зірваний ключ. От, таким чином. Все, круговий, я думаю, буде більш правильно для цього газблоку. Так воно буде виглядати збоку. Пістол-система. Підсюди, як я сказав, по цей виступ буде глушник.
І швидкоз'ємну цівку можна прямо через глушник, вона, до речі, повинна зніматись. Ну, якщо не буде, то вже там можна через оці виступи, через отвори в самому хангорді, просто, наприклад, виколоткою або носиком кулі, от таким чином от, просто переключати все це всередині. І буде працювати, я думаю. Так, це повністю зараз відкрите. Ну, а тепер я покажу, як встановити газову трубку в газблок, який буде в мене, до речі, де ствол. Давайте ми подивимося, як воно буде виглядати. Тут, ну, в принципі, низькопрофільний. Нормально. Зараз ми його встановимо. Отже, отвором вниз ставимо газову трубку. Так, трошки там вона глибше сідає тут. І тепер беремо із комплекта. Частіше всього в комплекті у нормальних компаній є пін для, ну, з трубкою я маю на увазі, є пін, який дозволяє цю трубку закріпити в газблоці. Отже, беремо такий панчтул і трошки вставляємо його в газблок, і треба наживити. А щоб наживити, тут ще, до речі, познати, яка сторона. Ну, воно з обох боків трошки зроблена фасочка, але з одного боку може все-таки бути краще, ніж з іншого. Треба подивитись, може десь лізе краще, ніж з іншого. Самим розрізом я зазвичай в інший бік ставлю, щоб стояло направлення. Ага, ти бачиш, яка туга штука. Тому, можливо, просто на вісу не дає мені зробити. Треба трошки його погратись. О, трішки став на своє місце. Ще трохи його туди підправляємо і ставимо трубку, дивимо, щоб воно співпав отвір з цим. Таким ось чином. Тепер треба, трошки притримуючи, все це забивати далі. Так. Трохи відійшло там назад, а тепер повинно вже попасти у воду. Все, панчтул у нас далі не йде. Трубка вже прихопилася, тепер просто ми її потихеньку далі заганяємо на своє місце.
іде дуже туго, тому що воно нове все. Ай. Шкребнув трошки. Бачите, воно починає виходити. Ззаду тому ми його добуваємо, так що я почав мазати вже. І тепер треба взяти тоненький, який пройде в цей отвір, панчтул чи виколотку. Якщо взяти із наставлення по стрілковій справі і трошки заганяємо його глибше. Так, сіло глибше. Ой, вийшло з іншого боку. Перестарався. Треба трошки тут тепер його, значить, назад. Ну, значить, тут просто вісь. Вісь тут більш така. Бачите, тут зроблена якби виточка фрезою, виборка така. Тому вісь тут стандартна по довжині, але із-за того, що виборка менша, то воно вилазить з іншого боку. Зараз ми його поставимо, щоб не виглядало з обох боків. Все, стало на місце. Тут десь півміліметрика і з цього боку півміліметрика. От. І на цьому, в принципі, могло б бути закінченим, якби я не зробив те, що я вам казав. Бачите, трубка перевернулася. Тепер вона стоїть вниз. А повинна йти вверх. Тому зараз я це все вибиваю назад і буду переставляти. Добре, зроблю я це за кадром. В принципі, я думаю, ви саму концепцію зрозуміли. Вже і так відео, як завжди, довге у мене, тому що люблю поговорити. Раніше, я коли був молодий, я мало спілкувався з людьми. От, я був доволі сором'язливим, а зараз мене люди навіть зупиняють, щоб я поменше розмовляв. Тому на цьому я закінчую. Якщо вам було цікаво, пишіть свої коментарі, можливо, у вас є якісь свої там поради, можливо, якісь зауваження. Я завжди відкритий до конструктивної, підкреслю, критики. Хто просто мене буде там херами обкладувати, просто буде забанений назавжди. От, я доволі демократичний такий товариш, але все-таки давайте поважати один одного. Також можете писати свої пропозиції, можливо, якісь у вас є, окрім порад, можливо, ви хочете щось інше ще побачити, чи як вам більш конкретніше, що показати. Тож, все це пишіть в коментарях. Знову ж таки, будь-який ваш коментар, в якому, здається, більше 5 чи 7 слів, він позитивно впливає на розвиток каналу. Цього відеоканалу, тобто YouTube починає такі відео більш рекомендувати в стрічці. Більше людей його може побачити, більше стати підписників, більше переглядів. Відповідно, можливо, щось там від YouTube впаде мені якась копійчина, на яку я зможу придбати якусь цікаву річ, яку вам показувати. Бо часто люди мені пишуть, покажи те, я ж не можу все купити, що хочете ви, і тим паче, що хочу я особисто. А я б вам це все показував. Тому, в принципі, ваші коментарі, вподобайки, ваші репости дуже гарно будуть впливати на розвиток мого каналу. Ну, а хто хоче мене підтримати особисто, якось фінансово, всі реквізити на картки, на PayPal є в описі під відео, також можна стати або патроном, хоча вже, мабуть, немає сенсу.
От, а краще, мабуть, стати спонсором прямо тут на Ютубі. Відповідна кнопочка є під відео. Тож, ставайте спонсорами, допомагайте мені розвиватись. Я буду вам показувати якісь цікаві речі, які буду розказувати з точки зору звичайного стрільця, такого як ви, а не якогось там сильно класного спеціаліста з якихось компаній і таке інше. Все, дякую за увагу. Знову ж таки, підписуйтесь, діліться, ставайте спонсорами. Всім щасливо, до нових зустрічей. Бувайте. Так, я все переробив, але чому це таке включення? Невеличкий конкурс запитання для вас. Поки що без призів, звичайно, тому що ну звідки, коли я всі гроші витрачаю на це. Зверніть увагу на газпорти, тобто дросельні отвори на стволах під кожним із газблоків. От, наприклад, є карбайна система Diamondback і Adam Arms. Зверніть увагу, які в них маленькі отвори під газпорт. Який величезний отвір у 18-дюймового ствола на райфл довжині газової системи і на пістол, можна сказати, середній розмір газового порта. Напишіть свої коментарі, чому так, хто знає, той буде молодець. Всім па-па.